Он выступал? Говорит, бойся. У нас зараз є така річ, що ми сьогодні також, на жаль, чекаємо. Не можна передати те відчуття. Отак тільки сьогодні, приїхавши сюди, подивившись на то все, тільки відчуваєш, як то було страшно. І, направду, дуже шкода, що наша влада, за яку ми всі аплодували, за яку ми вибирали, допустила таке кровопролиття, таку біду, таке горе дітям, батькам і всім нам. Молодці! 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 Друзі, ми дякуємо. Ще 5 хвилин, тому що в нас молитва і гімн. Серці в час. Дуже важко. Слава Україні! Ми тут. Слава! Слава! 2 місяці стоїмо. Я б хотів... Держимося за це. Спитати вас, ви хочете йти в Європу? Багато молодих людей, які не заслужили відійти від нас, від цієї житті. А от верніться під ноги. Важко за них, вони молоді, вони ще нічого не бачили. Ну, на тому цю білі владу, і потрібно 50, щоб ця влада, щоб вона пішла із цієї України, активних, нашої, молодих, народської. І саме із села, попросити в кожній наметі, щоб поприбирали всі. Щоб вони просто пропали.